За одним столом їх побачиш нечасто. Представники різних політичних сил та активні протестувальники тепер виступають єдиним фронтом. Згуртуватися в об'єднану опозицію змусили важкі часи. Обіцяне покращення життя вже сьогодні за рік відчули далеко не всі. Ми маємо всі. Я поки вважаю, що мирним шляхом. Мирним шляхом. Об'єднати людей. Значить, ніяких сподівань на те, що влада ця зроблена щаслива, не може бути. 11, так сказати, сімей розділили Україну. І вони ж, ви ж знаєте, що вони правда стали краще жити за рік в 2-3 рази. Ну, приклади знаєте, починаючи від Ахметова і закінчуючи всім. Я не знаю громадян, які б стали жити краще. Дала опозиційна адміністрація свою оцінку і діяльності губернатора Сергія Тулуба на Черкащині. Проте словами віце-спікера Миколи Томенка. Два досягнення Тулуба – це КПРизація в області, де всіх позаганяли новітні КПСС. І друге – формування бізнес-еліти за напрямком свої і не свої. Для своїх все, для інших, так як каже Микола Іванович, типа закон. І з вимогами надавати на якісь проекти кошти. Коли керівниками структурних підрозділів облдержадміністрації, керівниками комунальних підприємств призначаються люди виключно за територіальною ознакою, це вже виникає питання. Тобто вони для них будують нову Черкащину. Вони працевлаштовують мільйони безробітних з Донбасу. Розкритикували опозиціонери і виконання програми «Черкащина для людей». Пам'ятаєте, Тулуб сказав, ну вже це воно було так, він уходив і каже, що ми вам покажемо, що Донецький порожняк не гонять. Я ще раз хочу те саме, гонять порожняк. По-настоящому порожняк гонять в своїх інтересах. Миритися з реаліями життя опозиціонери не хочуть. 18 політичних партій та громадських організацій області, серед яких «Батьківщина», ОНП, «Народний рух», УРП «Собор за Україну», УНАУНСО, «Партія пенсіонерів», «Просвіта», «Воля», «Українська народна молодь» та інші 7 квітня о 14-й вийдуть з протестом на Соборну площу Черкас. Ольга Скорик, Роман Буша, Віка, новини.